Ніко, а ти боїшся темряви? Та ні. Ну, а павуків? Ні, звичайно, я нічого не боюся. Ну, добре, а павуків у темряві? Хтось боїться висоти, хтось води і взагалі плавання. Когось лякає закритий простір. Або павуки. Або лякає усе і одразу. Людські страхи. Іншим словом, фобії. Ми підготували для вас дивну програму, але дуже цікаву. Софія, Софія! Павуки у темряві – це ж моя фобія. Цього тижня поговоримо про фобії. Субота, 12:20 на каналі «Правда тут».